Обговорюватимемо резонансний випадок і відео із територіального центру комплектування, тобто військкомату у Самборі, де ймовірно знущалися над чоловіком із Харківської області. З нами зараз на зв'язку радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян, саме ДБР розслідує цю справу. Пані Тетяно, я вас вітаю. Вітаю, Яно, вітаю усіх глядачів національного марафону. Розкажіть нам, будь ласка, що вже ДБР вдалося дізнатися на початках розслідування ймовірних знущань у Самбірському ТЦК? На жаль, робота ТЦК і ВЛК продовжує бути в епіцентрі уваги. Ми з вами розуміємо також, що триває війна, і дійсно вони забезпечують ці центри, забезпечують наші Збройні Сили України і нашу обороноздатність військовослужбовцями. Ну і такі складаються обставини, проявляються, коли з'являються відео, як усі бачили. І, зокрема, це додає роботи і Державному бюро розслідування, і іншим правоохоронним органам. І за даним фактом ми з вами можемо сказати, що цих двоє військовослужбовців, це заступники начальника одного з відділів Самбірського районного ТЦК і військовослужбовця водія з цього ж відділу, його затримали. Їх затримали. Зараз готується оголошення їм підозри, зокрема, і підозра за такими статтями Кримінального кодексу, як незаконне позбавлення волі, катування та перевищення військової службової особою повноважень. Загалом, якщо ми з вами зможемо, скажімо так, по цих всіх статтях за кожною окремо простежити, яка за це відповідальність, то за такі, якщо буде доведено в і, зокрема, в суді людина може позбутися волі загалом там від 5 до 10 років, в залежності від того, яке рішення ухвалить суд. Ми з вами бачили, що були погрози зброєю, що були побиття руками і ногами по тілу і обличчю. І, звичайно ж, ми це все бачили через це відео, яке було оприлюднено в інтернеті і яке буде долучене до матеріалів досудового розслідування. Тобто, зараз ми з вами говоримо про те, що найближчим часом, я думаю, до кінця цього дня буде оголошена підозра і буде обиратися для підозрюваних запобіжний захід – це утримання під вартою без альтернативи внесення застави. Наразі така інформація у мене є. Можливо, ми можемо з вами щось уточнити. Давайте зробимо це. Так, хотіла б ще спитати щодо самого постраждалого. Яка є про нього інформація? Як він опинився в цьому ТЦК і чи вже була змога з ним поспілкуватися у правоохоронців? Так, у правоохоронців була така можливість, і вони зробили це безпосередньо у територіальному центрі комплектування. Наразі, наскільки мені відомо, потерпілий перебуває на обстеженні в лікарів. І, зокрема, що стало відомо? Відомо те, що це людина, яка родом з Харківщини, і він є призовного віку. Як він опинився в ТЦК, природньо виникає запитання. Виявилося, що його було затримано на кордоні з Польщею. Він намагався нелегально саме перетнути кордон. І, відповідно, було складено відповідними службами протокол про порушення правил перетину державного кордону. Але за таке правове порушення є адміністративна відповідальність. Тобто ми з вами розуміємо, що людина могла просто сплатити штраф за те, що незаконно намагалася перетнути кордон. Ми з вами неодноразово, Яно, також в ефірах говоримо, що ДБР постійно розслідує, проводить досудові розслідування, розслідує справи, в яких фігурують посадові особи у нашій підслідності безпосередньо, які допомагають деяким особам незаконно перетинати кордон, а можливо навіть час від часу із фіктивними довідками про непридатність до військової служби. Але, добре, цей громадянин України потрапив, його спіймали на незаконному перетині. Відповідно, він був спрямований і йому запропонували піти в ТЦК і стати на облік, тому що він є військовозобов'язаним. Ну а уже в самому ТЦК йому радили пройти ВЛК і йти служити. Наразі слідством встановлено, що він відмовився. А те, що ми з вами побачили на відео, стає фактом, такою базою уже
вже ніби як продовження розвитку цих подій. Але це жодним чином не виправдовує тих працівників територіального центру комплектування, які чинили наругу, тобто фізичне насилля, які погрожували зброєю. Це взагалі не виправдовує працівників територіального центру комплектування. Тому що ми з вами все-таки правова і демократична держава. Так, ми воюємо, так, нам потрібно забезпечувати нашу обороноздатність, але це не означає, що ми працівники, відповідні службові особи, мають насильницькі методи застосовувати для того, щоб примушувати когось іти служити, якщо людина цього не хоче. А відповідно, вони за це будуть нести відповідальність. Наразі досудове розслідування триває. Чи правильно я розумію, що окремо буде історія – це адміністративне покарання для цього чоловіка, який намагався незаконно перетнути кордон? Я розумію, що це не зона відповідальності ДБР, але тим не менше, чи буде це таким паралельним треком? Можливо, він уже сплатив штрафи. Чесно скажу, я не володію інформацією з цього приводу. Взагалі, такі випадки знущання над людьми в ТЦК, чи багато їх є у впровадженнях ДБР? Я можу сказати лише, що окрім перевірками ТЦК і ВЛК в тому числі, от це така одна із резонансних тем, яка сколихнула інформаційне поле і суспільство загалом. Сподіваюся, що усі працівники територіальних центрів комплектування і ВЛК зроблять правильні все-таки висновки. Але, на жаль, жодна отара не без паршивої вівці, і ми з вами розуміємо, що бувають і такі от ситуації, про які ми з вами говоримо на сьогоднішній день. Тому я не буду говорити про те, що всі кришталево чисті і немає відповідних порушень, навіть схожих на це, про яке ми з вами говоримо сьогодні. Вони є, але вони не в критичній масі. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що приєдналися до нас сьогодні. Це була радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян, з якою поговорили про резонансний випадок ймовірних знущань у Самбірському ТЦК. Як пані Тетяна нам повідомила, вже сьогодні, ймовірно, підозру буде оголошено двом особам, яких підозрюють, власне, у вчиненні цих протиправних діянь проти мешканця Харківщини, який в цьому ТЦК опинився.